В останній день червня в Україні значно зміниться погода. Очікуються дощі, шквали та навіть смерчі. Про це у Фейсбук розказала синоптик Наталка Діденко. Спека, грози, похолодання, зірниці, блискавки, шквали, зливи, навіть смерчі – такі синоптичні герої завтра вийдуть на поклін завершального дня дебютного літнього місяця, каже синоптик. За її прогнозом, завтра сильна спека спостерігатиметься у західних областях України. Очікується максимально плюс 30, плюс 35 градусів. У східних областях повітря обіцяє бути значно свіжішим. Протягом дня від плюс 23 до плюс 27. У більшості областей України у четвер спека нарешті послабне до плюс 25, плюс 30 градусів. Через значні температурні контрасти від плюс 35 до плюс 25 градусів та через діяльність атмосферних фронтів у більшості областей очікуються місцями зливи, грози, при грозах можливі локально град, шквали та навіть мілкомасштабні смерчі, попередила синоптик. За її даними, західні області належатимуть завтра області підвищеного атмосферного тиску. Тому там якісь суттєві опади не очікуються. Нагадаємо, сьогодні, 29 червня, у багатьох областях України очікуються грози, град та шквали. Через це оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.